of people that were here last Tuesday and people that are joining us. So if you're joining us, welcome. If you were here, welcome back. We're excited to continue. So Alicia каже, що ми маємо мікс людей, які були минулого вівторка, і нові, ті, хто прийшов вперше. Вона вітає вас всіх, вітає тих, хто прийшов перший раз, вітає усіх, хто прийшов другий раз. Дуже рада вас бачити. So I'll just share this again for people that are coming back. I am Alicia Gray. I am a trauma-sensitive art educator, and I work primarily with pre-service art teachers, so college students learning how to be art teachers. Alicia, вона педагог, який педагог мистецтва, образотворчого мистецтва. Вона також кандидат в PhD, доктора в педагогіці, і вона в основному працює з студентами, з тими студентами, які хочуть бути вчителями мистецтва, і розповідає їм, як зробити їх класи більш терапевтичними, більш сенситивними до травми. So I'm not an art therapist. I focus on using therapeutic art making in the classroom so it's accessible to all students. Аліша не терапевт, вона вчитель, але і вона працює над тим, щоб класи були терапевтичними і вживаємо терапевтичні методики так, щоб вони були доступні усім дітям. Не тільки дітям, які прийшли на терапію, а взагалі тим дітям, які вчаться, які приходять у групи. So last Tuesday, we focused on art making that is expressive and healing, and we made our identity maps. Минулого разу ми робили мапи, в яких ми визначали свою identity. And then this week, we're going to focus on art making that is kind of an escape from trauma, a way to kind of just be and exist in the artwork. Сьогодні ми будемо розмовляти про те, як втекти від травми і повністю погрузитися у мистецтво, у малювання. This is art, like art when we draw in. Right? We're going to make, kind of, yes. It's a combination. So the rest is in Ukrainian using Google Translate. So hopefully it's... Тобто частина зустрічі буде переведена, слайди будуть переведені на українську мову. Sorry. There we go. So we're going to be making musical mobiles today with the goal of creating visual representation of a song that is a meaningful kind of escape for you. Тобто сьогодні ми будемо робити телефони, мобільні телефони, музичні телефони з піснею, яка для вас має значення і яка вас вдохновляє і допомагає вам втекти від травми, втекти від якихось гострих емоцій, негативних емоцій. So we'll start with drawing, painting, and then we'll cut up our drawing and painting and turn it into a movable sculpture. Ми будемо малювати, вам потрібен папір, олівці і папір, а потім ми, те, що ви намалюєте, ми зробимо з нього скульптуру. So again, we're creating what's called a mobile that visually represents a song that is meaningful or an escape to us.
Тобто, ще раз, ми створюємо музичний телефон, мобільний телефон, який буде для нас прикладом пісні, яка допомагає нам втекти, може, від реальності, яка для нас дуже важлива. And then turning it into a kinesthetic or movable sculpture. І ми з нього зробимо скульптуру, яка буде двигатись. So these instructions with the objectives and then the overall description is how I would present this lesson to students. Basically saying the same thing in two different ways, just to be really clear with the intention of our project. Аліша, це так, як Аліша розповідає про цю скульптуру, про цей урок, так, як вона каже про це студентам, дітям, і ви можете це вживати в роботі з дітьми, щоб все було зрозуміло, було ясно, щоб діти розуміли, що вони роблять, над чим вони працюють. So what is a mobile? Тобто, що таке мобільний телефон? So mobiles were first created by the American artist Alexander Calder, who you may be familiar with. Олександр Колдер зробив перший мобіл у 30-х роках. So it's a mobile, the term is just this mobile sculpture. Тобто мобіл без телефону, але мобіл – це ім'я скульптури, назва скульптури, яка може двигатися. And it was the first time that sculptures changed based on their environment. And that's kind of the symbolic piece that I wanted to bring into this lesson. І саме головне, що тобто скульптура може змінюватися, і ми можемо змінювати те, що навколо нас, наше оточення, нашу середу. І от це смисл в тому, що ми робимо цю скульптуру, і ми думаємо про те, ми переносимо на те, що ми змінюємо наше оточення, те, що навколо нас. I'll show some more examples as well. So the idea is that our environment, all the senses around us, impact how we move and shift and interact with ourselves and the space around us. Смисл у тому, що те, що нас оточує, коли ми працюємо над цією роботою, коли ми створюємо цю скульптуру, ми змінюємо те, що нас оточує. So often students that have trauma struggle with sensory input. So touch, smells, sounds can be really calming or can be triggering. Тобто діти, які відчувають травму, які живуть у травмі, вони іноді мають проблеми з тим, щоб слухати, з тим, що вони бачать, з тим, що вони нюхають. І це може бути з одної сторони, вони можуть дуже сильно чогось там нюхати, чи щось постійно слухати, чи щось постійно їм хочеться бачити, чи вони не хочуть ні до чого доторкатися, тобто в обидві сторони, сенсоріка. І оце над чим будемо працювати сьогодні над сенсоріками, над сенсорами, над всіми сенсорами, які ми маємо для дітей, які взнали травму чи живуть у травмі. So this lesson focuses on sound and music, but you can tie in any of the other senses as well. Цей урок, він призначений на тому, щоб сконцентрований на музиці і на звуках, але ви можете додати інший сенсор сюди, у цей клас.
які ви хочете. And hopefully it enables students to begin to think about how sounds can help them escape and calm down and just kind of be in themselves, in their own space, away from their trauma. І ми сподіваємося, коли ми даємо цей урок, ми сподіваємося на те, що діти зрозуміють, як музика, як звуки зможуть їм допомогти втекти від травми, чи діяти з травмою, і як знайти баланс. So before we move on to the actual project, does anyone have any questions up until now? Перед тим, як ми почнемо, є якісь запитання? So here's my example. We're going to start by listening to a song that is an escape for us. This can be our own personal song, so we can put our sound down, put our video down if we need to, and we're going to kind of listen to a song and just create, just do some free drawing, free painting. Спочатку вам треба буде знайти пісню, яка вам дуже подобається, яка вас вдохновляє, і її треба буде послухати. And then we're going to cut out our drawing and we're going to turn it into this movable sculpture, as you can see here. І потім ми будемо малювати. So they will listen to music and draw, right? Yes. Тобто ви будете слухати цю пісню і малювати все, що ви захочете намалювати, а потім вам треба буде вирізати те, що ви намалювали, і зробити з цього скульптуру. So again, here as a teacher, I'm trying to show the example, the end product, and then we're going to break it down just like last week and go step by step together. Зараз Аліша показує вам те, що повинно в кінці, кінцівку цієї роботи, але ми будемо це робити поступово, крок за кроком. And I find when working with students with trauma, it's really helpful to provide a really strong overview and then break it down step by step to allow them to follow along. So this is just how I would do it in the classroom. Аліша каже, що коли вона працює з дітьми, які пережили травму, вона зрозуміла, що дуже важливо розповісти дітям, що вони будуть робити, а потім вже поступово робити роботу. І це так, як вона би робила, це так, як вона б працювала з дітьми у школі чи у гурточку. Вона показала останній продукт, що повинно получитися, а потім вже крок за кроком розповідала, як це зробити. So the first step is really to get set up, to begin to think about a song that you can listen to as an escape, a song that kind of just makes you feel happy, it can make you think deeply, just a song that is an escape for you when you're kind of feeling out of sorts. Для початку вам треба знайти пісню, яка вас робить щасливою, яка вам допомагає вийти на якийсь інший рівень, і навіть коли ви сумуєте, якщо ви вмикаєте цю пісню, вона вам допомагає радіти, вона вам допомагає жити, допомагає, як сорс ваш. Тобто подумайте і, будь ласка, знайдіть цю пісню. So I picked a song that I listened to with my daughter, and it's a silly, goofy song about making art on a Sunday afternoon. Аліша вибрала пісню, яка подобається її маленькій дочці, якій 3 роки, і це така смішна пісня про те, як малювати Sunday afternoon. Yeah. У неділю після обіду, як малювати у неділю після обіду.
it just makes me happy if I'm feeling stressed or overwhelmed. We put it on, we make art, and we dance while we make it. So it was a song that brought me joy. Ця пісня приносить радість Аліші, тому що вона, коли її вмикає, і навіть якщо їй сумно, вона її вмикає, і вони з її донькою починають малювати, танцювати, і стає радісно і легко. And then when I had my song in mind, I got a large sheet of heavier paper. І в Аліші, коли вона знайшла пісню, вона взяла аркуш паперу, бажано, щоб він був товстіший, трошки товстіший, ніж звичайний. And then I just got a wide variety of art materials. So I got some of the art materials that I use with my daughter. Це матеріали, які Аліша використовує з її донькою, ви можете використовувати і інші матеріали. I ended up mostly using pastels for my drawing, but I'm sorry, there is a question that like if there is a not a song but just a melody, just a music that relaxation music, але нема, there is no song. Is it okay? Yes, absolutely. It doesn't have to have words. Не потрібні, якщо вам не потрібні слова, пісня, мелодія не повинна мати слова. Якщо це просто релаксична мелодія, використовуйте її, якщо ви її знаєте. Yeah? And, can you repeat that, please? I'm sorry. Sure. I used mostly pastels, but you want a material that kind of flows, that's freeing to you. Аліша використовує пастелі. Будь ласка, використовуйте такі матеріали, які для вас такі свободні. Тобто, якщо ви малюєте, щоб вас воно не затримувало ваше мистецтво, коли ви малюєте. My art therapist, people will know, but things like watercolor, paint, pastel, those are great. You probably don't want to do really detailed pen or pencil, but you just kind of want freeing materials. Аліша каже, що терапевти чи вчителя мистецтва розуміють, що використовувати акварель, використовувати пастелі – це дуже добре, тому що, але не використовуйте такі олівці, які вас будуть застопорювати. There is a comment that Victoria use pastel as well. She likes pastel. There is, in art therapy, there's something called the expressive arts continuum that looks at materials in terms of how fluid they are, how interactive they are, and how that connects to our sensory and psychological well-being. Аліша каже, що в арт-терапії є спеціальні матеріали, і вони групують матеріали, які сенсори, кожен матеріал відповідає за якийсь сенсор, і він допомагає в якійсь отраслі. Тобто не кожен матеріал можна використовувати в кожному проєкті. So I'm going to give everybody a couple minutes to kind of get their materials and get situated, find their song, maybe have it queued up, and then we'll start making. Тобто, будь ласка, зараз цей час, коли знайдіть матеріали, знайдіть папір, знайдіть пісню, і ми почнемо малювати. And can they put in the chat when they're ready? І, будь ласка, поставте плюсик, коли ви будете готові, поставте плюсик, що ви готові малювати. Sometimes not every student will have access to listen to their own music. So in that case, the teacher can
select a few different songs and play them, and the whole class can listen to the same song. Alicia каже, що не завжди діти мають можливість слухати свою пісню, чи мають девайс, мають щось, на чому вони можуть слухати пісню. І тоді вчитель повинен вибрати якісь пісні, може декілька пісень, які будуть грати увесь клас, увесь урок, і щоб всі діти мали можливість слухати ті пісні. I think maybe it's a good idea, like, ask children like what kind of songs they like, and тобто, може ви можете просто спитати дітей, які вони полюбляють пісні, і може там більшість дітей, коли кажуть, то поставити ті пісні, які вони люблять. Especially if you have a small class, you can listen to everybody's choice all together and do it together, and see how different people respond to different types of music could be very helpful. Особливо, якщо у вас маленька група дітей, якщо ви працюєте з маленькою групою дітей, то це навіть така хороша ідея поставити музику кожної дитини і послухати музику, яку вибрала кожна дитина, і подивитися, як реагують різні дітки на різну музику, що вони малюють і що для них означає музика там іншої дитини. So for our next step, it's to listen to our song on repeat. I listened to mine probably about 5 times. It's shorter. And just kind of free draw as you're inspired by the music. Тобто ви можете музику слухати, пісню слухати декілька разів. Аліша каже, що її пісня дуже коротенька, яку вона використовує своєю рукою, і тому вона її слухала 5 разів. І в цей час, поки ви слухаєте, малювати. So try to fill your paper as much as possible, and then because it's a movable sculpture, you can also flip your paper over and do the other side as well. Тому що це така скульптура, яка буде двигатися, ви можете малювати, постарайтесь заповнити весь папір вашим малюнком, і навіть так, як вона двигається, перевернути на іншу сторону і розмалювати іншу сторону, тобто розмалювати папір з 2 сторін. Yes. So we'll take some time to do that, probably about 7 to 10 minutes. And if you just want to put a plus in the chat when you're ready. Аліша каже, що це повинно зайняти вас між 7 і 10 хвилинами. І, будь ласка, коли ви закінчите, напишіть нам плюс у чат, щоб ми розуміли, що ви закінчили. And I can answer any questions while people work as well. І поки ви працюєте, будь ласка, задавайте ваші запитання чи коментарі. Yeah. Do you want to use your song, Alicia? Do you want me to play my song? Sure. Ви хочете, щоб Аліша поставила свою пісню, щоб ви почули, під що вона малювала? Так, я бачу. Yeah, I see. Yeah, I think it's you can. And if people will prefer their song, they can just lower the volume. Так, тобто, якщо ви хочете послухати, яку пісню використовує Аліша, ви будете її чути. А якщо ви слухаєте свою пісню, ви можете просто зробити менший звук і потім просто його включити. Yeah? Over glitter, paint, and glue. Let's get messy on a Sunday crafternoon. Everybody to the table. Gather up all the supplies. Find your favorite colored paper. And the world is open wide. 'Cause with these markers I can make the galaxy or a bunch of grapes for you and me. Come on over, pencil, string, and tape.
you really do need a hat. Folding paper into quarters, halves, and thirds. You'll be the captain of the SS Arts and Crafts. 'Cause with these crayons we can draw a cityscape or a basketball for you and me. Woo! Come on over, pencil, string, and tape. Arts and crafting, oh, what we'll create. Come on over, glitter, paint, and glue. Let's get messy on a Sunday crafternoon. Well, you and I can draw a gigantic dinosaur. Got crayons and pencils you can share. Yeah. Macaroni and some string, make a necklace with a ring. It's a surprise made for a mom to wear. Let's build a castle out of craft sticks. Our magic stars on a birthday card. Just watch this. Got glitter, check, glue, check. Finger paint sounds fun, and we've only just begun. 'Cause with this paintbrush we can fly across the waves and through the sky. Just you and me. And me, hey, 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 woo! Come on over, pencil, string, and tape. Arts and crafting, oh, what we'll create. Come on over, glitter, paint, and glue. Let's get messy on a Sunday crafternoon. Arts and crafting, oh, what we'll create. Come on over, glitter, paint, and glue. Let's get messy on a Sunday crafternoon. Let's move to step 5 and 6, where as soon as your piece is dry, if you use paint, or finished, you can begin to cut out shapes that are kind of meaningful to you. Алісія каже, що наступні кроки, 5 і 6, це кроки, коли ви почнете вирізати з свого малюнку якісь форми, які мають для вас значення. Тобто продумайте, які форми мають для вас значення, і починайте вирізати. Does anybody need my song to keep going? Can you explain like the forms, for example, the forms that you have, like why was it meaningful for you? Just one example or so? Yes. So if you listen to the song, it talks about, you know, you can make a cityscape or a basketball. So I have kind of this basketball over here that could also be a moon or a sun. То Алісія використовувала, вона слухала пісню, і, наприклад, там було про баскетбольний м'яч. І от вона зробила з нього таку, як місяць, і намалювала сонечко, і потім почала вирізати з цього форми. I loved the idea from the song that we can create anything, or the same thing can look like something different, especially to kids. Та в пісні співається про те, що ми можемо з усього зробити щось інше. І пісня називається «Ремеслення після обіддя», якщо можна це перевести, у неділю. І вона каже про те, що ми можемо, і навіть якщо щось виглядає по одному, ми можемо уявити, що це щось інше. І це може бути для нас щось іншим. So I cut out these little dinosaurs, they're triceratops.
Вона вирізала от з зеленого, Аліша вирізала динозавра. Вона вважає, що це динозавр Triceratops. Трайсенапарс. Мій син не так увлікається динозаврами, то я не знаю назви всіх динозаврів. Ну, от оця зелена штучка, яку вона показувала для Аліші, вона вважає, що це триценапарт, такий динозавр. But this one kind of also looked like a little, like a plant, a bush. This one looked like a sun. So I tried to pick shapes and then manipulate them so they could be a lot of different things. Аліша спробувала зробити, наприклад, ця зелена штучка, вона може бути листочком чи якимось кущем. Тобто вона, а от там, де в неї м'яч баскетбольний і таке як сонечко, то можна уявити, що це м'яч, а можна уявити, що це сонечко і луна. І вона так спробувала зробити так, щоб, дивлячись на один і той же кусочок, вирізаний кусочок, можна було уявити різні предмети, не один, а щось різне. Would anyone like to share their drawing? Чи хоче хтось показати Аліші, вона буде вдячна, якщо ви можете показати, що у вас виходить. Чи набачив. Oh, nice. Oh, thank you. Оксана. Oh, so nice. Fish. Yeah, Alena. Oh, Olga has a lot of, do you see that? Yeah, it looks so cool. Yulia. Oh, nice. Nice. So nice. And sometimes if you have like a really big shape, like that big fish shape, you can just kind of hang them off of each other. Off from each other, like from one on top. Yeah. Якщо у вас великі такі фігурки, от як рибка, то ви можете її одну з іншою скріпити і повісити. Наталя. Nice. От, ви можете взяти велику фігурку і до неї прикріпити маленькі фігурки. Nice. Oh, у Альони, Альона Гага. Do you see Альона Гага? Yeah, she has. Yeah, nice. If you have a chance, take photographs as you work, and we would love to see them and display them. Якщо ви можете сфотографувати ваші роботи і те, як ви працюєте, і послати Олександру. Олександр, можете, будь ласка. Ми будемо дуже раді їх використати і побачити. Аліша буде дуже вдячна, якщо можна буде. Олександра, ви можете потім мені переслати, щоб Аліша буде дуже вдячна побачити, що ви намалювали і що ви зробили. Їй дуже хочеться побачити вашу роботу. І не тільки останню стадію, але то, як весь процес, якщо ви можете зробити одну-дві фотографії, фотокартки. Yeah, I asked to send to Alexander and he will then forward it to us. Дякую, Олександр. And that's really just to kind of think about how you want to arrange your mobile, your movable sculpture. You can use string or wire. I used colored popsicle sticks to go along with the theme of my song. Аліша каже, що ви можете використовувати багато різних матеріалів. Ви можете використовувати просто бумагу, папір, і ви можете використовувати різні ниточки, чи товстіші, чи тонші. Ви можете використовувати проволоку. От Аліша вживала такі різнокольорові палички, тому що для неї, от коли вона слухала пісню, вона чула, в ній співається про палички, і тому вона захотіла вжити такі палички. Але якщо ви не маєте паличок, ви можете скріпити ваші... Головне, щоб воно могло рухатися, щоб цей мобіл, вона була як
руханка, таке нове слово я произведу в українській мові, щоб воно все рухалося, було скріплене одне з одним, але при цьому рухалося. Дякую, Олександр. Так. Оксана, можете нам ще показати одного разу? Нам Олександр зробив. Oh, so cool. Oh, and the little bubbles. Oh, that's beautiful. Аліша каже, що це дуже чудово, дуже круто, і їй дуже подобається от кружочки, як пузирки. Це дуже класно. And it's great when you use both sides because it becomes so interactive. Ще їй дуже подобається, що ви вжили обидві сторони, тому що це такий інтерактив, що і з одної сторони, і з іншої сторони. І коли вона мовиться, вона це видно і те, і інше. Да. Їй дуже-дуже подобається. Дякую, Оксана. So you can do this activity with all kinds of ages. I love seeing all the kiddos working with their people and creating together. So this is a project. Юля. Yeah. Alicia каже, is it okay if I will translate? Yeah. So Alicia каже, що ви можете використовувати це з любим віком, і вона дуже вдячна людям, чиїх дітей вона бачить, і вона каже, що це дуже круто. More art. Що вона, їй дуже подобається, що люди працюють з дітками теж. Наталя has a child, Marina has a child, yeah. Так, Юля showed us a cool project. Юля Абрамович, можете нам показати? Чи ви показували, у вас там як равлик? Nice. Частково я його скріпила, але ще не зовсім. Це равлик чи ні? Да, такий як равлик, квіточка, і тут як вітер у мене. Воно так. So she has wind, she has a flower, she has a sun, and so different things, different shapes. I will, yeah. They're beautiful. Yeah, snail. A snail, yeah. Yeah, this is a snail, but it could be used as a... Це не обов'язково бути равлик, так? Це може бути щось і інше таке, як... Ну, так. Якась спіраль така. Spiral. Yeah. Yeah, and Victoria wrote you in English, so you can... Yes, thank you. Yeah, and I saw someone else showed, Tatiana showed her work. Mm-hmm. Yeah, she has a heart. Намагалась зробити 2 сердечка і рибка, напевно. So she made 2 hearts, and she thinks it's a fish at the end. She's not sure. Yeah, and Marina has a question, I guess. Yeah. Marina? Ну, митець з мене так собі, але пісня, яку сьогодні ми всі наспівуємо, з якою засинаємо, з якою просинаємося, це «Ой, у лузі червона калина похилилась», і всі ми хочемо, щоб наша славна Україна розвеселилась, і я навіть зі своєю дитиною 3-річною не домовлялася, що я цю пісню слухаю. Якщо зараз чутно, він сидить і співає цю пісню. Yeah, there is a song about калина. Значить, у нас є і лани широкополі, і калина наша червона, і Україна, я тут намалювала смайл, який повинен, ну, ми повинні Україну розвеселити, тобто він посміхається. І з цього боку, звичайно, що наша держава, наша Україна в серці, тобто
Да, це дійсно пісня, яка і на телефоні, і в душі, і малеча не співує, тому я навіть не задумувалася. Ну, ось так, така спроба у мене вийшла, але задоволення отримала. Thank you. Yeah, said that she liked the exercise and like she listened to the song. There is a kalina. It's a bush with red berries, and it's a symbol of Ukraine. And there is very famous song. I can send you, Alicia, to listen to it, because no, there are a lot of our artists from America who are singing this song, and the song is about like raising the Ukraine. And Marina had like the berries, the house, the smiley face that like we should make Ukraine smile. Yeah, I love the structure, how interactive it is. It's beautiful. Аліша каже, що їй дуже сподобалась ваша робота і дуже структура, як вона. Я бачу Ольга Немкіна. Ольга. Ну також, знаєте, зараз, як Марина Володимирівна сказала, що приходить на ум калина червона, ніхто не домовляється, всі співають. Ну і в мене теж така от пісенька, символ калини, сонце світа на неї, і це ми збережемо. Yeah, so the same song about Kalina, and that we will save it, we will sun, and everything will be great. The Ukraine. Oh, that's beautiful. I can't wait to look through all of them, the photos. Yeah, it's a golden rose. I'm sure that you don't know because we don't have it here. It's Okay. Я переклала калину. Ми не маємо калини у нашій місності. Я хотіла посадити тут, але нас немає, трошки на північ. Діана? У мене теж калина. Ніхто не домовлявся, але ця пісня звучить дійсно в наших серцях, і ось буде наша калина рости, розквітати, як сонечко. Любов буде панувати, і розквітатиме буде наша Україна, наша ненька. Все в нас буде добре, буде панувати любов і мир на нашій землі. Yeah, so this is a symbol that the bush on the top is a gilder rose, and then that it will bloom. The Ukraine is a symbol of Ukraine, and the love will be all over the Ukraine, and it will be, and the sun will like warm up the Ukraine, and it will be beautiful in flowers. So the same song. Yeah. Yeah. I think it's so powerful how so many of you did the same song, and your artwork is so personal and so unique to you. Аліша каже, що це дуже важливо, що ви зробили, багато з вас подумали про ту ж саму пісню, але при цьому зробили одну і ту ж саму роботу, різну роботу, одна пісня, але в кожного своє розуміння цієї пісні і в кожного персональний проект, персональне розуміння цієї пісні. Victoria has another. We have Victoria. Do you see it, Alicia? No, not yet. Victoria. Ну, я намалювала море, але в мене тут є і хвилі, і каміння таке, і ось у мене тут чайки. Yeah. So Victoria has a sea with seagulls and rocks. So this is seagulls. Beautiful. Якщо ви можете надіслати, Альона Гага has another piece. Yeah, she has a lot of. Так, якщо ви можете надіслати нам. О, Наталя shows you. Я хочу показати свій малюнок. Не буду оригінальною, але пісня в мене інакша. У нас є українська народна пісня, яка називається «При дорозі кущ калини нахилився до води».
Там в ній йдеться про те, що колись хтось вирвав калину, хотів довести додому, але викинув її, не довіз. Але вона, ця калина, ухопилася дуже міцно за землю і виросла там, де її покинули. От у мене це про тих переселенців, які зараз по всьому світу. Україна як калина як символ нашої України, да? І нас вирвали з коріння, ми були вимушені в інші міста переселитися, але ми міцно вхопилися і там розквіли, і всі тепер бачать ту нашу душевну красу, ту силу, яка є в українській нації. Yeah, so the same bush, Gilder Rose, but it's different folk song about the bush that was taken out from the ground, and someone wanted to plant it at their house, but threw it away on the road and forgot about it. But the rose itself, sprouted the roots inside the ground and started to bloom. And for Natalia, it's a metaphor for those refugees who had to move from the country and now all around the world, but they are strong and they are blooming and they are finding jobs and like they are doing well anyway, even though they had to move from their motherland. Mm-hmm. So powerful. Alicia каже, що це дуже сильно, дуже сильно, дуже сильно робить. So just as it's important for us to kind of share our work, it's really important to create space for our students to share their work. And I have some reflective questions, but you can just let them talk too if they don't need help. Тобто Аліша каже, що дуже важливо в кінці, так як ви вчителі, коли ви провели урок, розмовляти з вашими дітьми, розмовляти з студентами, що для них важливо, дати їм можливість поділитися своїми зображеннями, своїми роботами, розказати, що вони мали на увазі, чому вони це намалювали, навіщо їм було це намалювати. Дякую, Вікторія, що зразу на англійській. Так, і оце ті запитання, які ви можете використовувати в своїй діяльності, коли ви даєте такий урок, коли діти щось творять, і от в кінці бажано запитувати, вживати ці запитання, чи ви можете просто дати дітям розмовляти і казати те, що вони хочуть. Якщо діти можуть просто розмовляти, якщо діти можуть просто ділитися своїми відчуттями, то можливо навіть і не задавати ці запитання. Аліша? And then I just thought about some ways that you can differentiate this to support different groups of students. Maybe someone is hearing impaired. І Аліша каже, що ви можете по-різному це робити для різних груп студентів, наприклад, для дітей, у яких проблеми з слухом. So thinking about other senses, you can focus on a specific sense, like touch or smell, and you can go on nature walks to find items, actual nature items for your mobiles. Тобто ви можете піти, наприклад, на екскурсію з дітьми і знайти якісь матеріали прямо на вулиці, з яких вони можуть зробити свій мобіл. Чи ви можете сконцентруватися більше на тому, щоб вони нюхали, чи більше на тому, щоб вони на щось дивилися, і це асоціювало з ними робити цей мобіл. Це залежить від вас і залежить від тої групи дітей, з якими ви працюєте. You could think about a painting that's meaningful, or a piece of art that's meaningful to kind of the Ukraine as a whole, to individual students. Ви можете також взяти, наприклад, якусь картину, яка має,
важлива для всіх українців, і просто поставити репродукцію, наприклад, цієї картини, і діти можуть дивитися на неї і малювати щось своє. And have them turn that painting into a movable mobile. So there's a lot of different ways that you can adjust this to fit the needs of your students. Тобто вони можуть перемалювати саму картину, чи можуть намалювати те, що вони відчувають, дивлячись на цю картину, а потім розрізати і також зробити мобіл з тим, що вони зробили. And then I just included some of the research, some of the theory behind how I developed the project. І Аліша додала дослідження, які підтверджують, що те, що вона зробила, що цей мобіл дуже важливий для студентів і допомагає дітям. So that's there if you want to look at the research, but I'm always interested in your feedback, and if this worked for you, if you want to keep sharing, I will happily stay on and listen. And for next week, I will happily adjust anything that could be more beneficial. Аліша відкрита до запитань, до коментарів, вона може змінити, якщо ви відчуваєте, що ви хочете щось змінити. І якщо ви хочете поділитися своєю роботою, ще не поділилися, Аліша залишиться і подивиться на вашу роботу, якщо ви хочете з нею поділитися. А також, Олександр, в нас готова анкета. Будь ласка, Так, насилаю. Одне-два. Так, будь ласка, у чаті форма, і там буквально 2 запитання, там сподобалось, не сподобалося. Якщо ви можете, це займе вас 1 хвилину, просто натисніть, і ми дуже хочемо почути ваш відгук, щоб розуміти, що відбувається, як ви себе почуваєте. Я вам дуже вдячна за те, що ви з нами провели цей час.